Італійський лоукостер Nest Airlines тимчасово позбавлять ліцензії на авіаперевезення. Про це повідомили в італійському агентстві цивільної авіації ENAC. Рішення набуде чинності 13 січня, щоб захистити права пасажирів, які вже купили квитки. Рішення призупинити ліцензію прийняли через труднощі, які періодично виникають в роботі авіакомпанії. Наприклад, в жовтні цього року італійці заборгували київському аеропорту Жуляни гроші, через що диспетчерська служба не випускала літак в зворотній рейс. Питання швидко вирішили, але авіаційна влада Італії звернула увагу на цей інцидент. Авіакомпанія «Ернест» виконує рейси в італійські аеропорти з Києва, Львова, Одеси і Харкова. Її флот складається всього з 4 літаків. В жовтні авіакомпанія відкрила офіс в Києві і анонсувала створення бази в київському аеропорту «Жуляни».